Вже не буде, як було раніше. Вже не буде, як було, повір. Бо війною загострена тиша, бо вціліли рясніє від дір. І мовчання тепер о 9-й, і тривога тепер без кінця, і ні дня, і ні ночі без втрати, і від спогадів тільки місця. Від людей лиш світлини на пам'ять, і так мало розмов і обійм. Як багато тепер би віддав я, щоб побачити ще раз свій дім, обійняти моря і озера, підкорити найвищі з вершин, Одіссеєм з поеми Гомера повернутись до батьківських стін. Тут не буде, як було раніше, тут і люди вже будуть не ті. Ми живі, ми вціліли, ми інші, відбудуємо наші світи. Христос воскрес! Всечесні отці, дорогі наші військовослужбовці, шановні представники влади, скорботна Самбірська громада, дякуємо тим, хто сьогодні прийшов на це священне для кожного з нас місце. Місце, присвячене пам'яті людей, які розкрили нам очі, які змусили подивитися на життя зовсім по-іншому, і які своїм прикладом показали, як треба відстоювати незалежність, любити Україну, свій народ. Сьогодні ми віддаємо честь всім українським воїнам, борцям за волю України, лицарям Київської Русі, козакам Гетьманської Дуби, гайдамакам, опришкам, січовим стрільцям, воякам армії УНР, ОУН, УПА, а також героям Небесної Сотні та сучасно російсько-української війни. Сьогодні ми маємо нових героїв, які своїм прикладом показують, як варто любити рідну землю, і тримають оборону, які воюють за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності. Колись Євген Коновалець сказав: «У великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії». Українські герої стали справжніми творцями історії. Згадаймо поіменно загиблих героїв Самбірщини від початку російської агресії на нашу землю та повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Вшануємо всіх, хто поклав своє життя на вівтар української гідності. Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають. Володимир Юричко, Вадим Суський, Ігор Добровольський, Тарас Драбик, Дмитро Бежина, Іван Свідерський, Тарас Вислоцький, Андрій Струсь, Володимир Дорошенко, Ігор Бжостовський, Василь Вовк, Ігор Шубак, Роман Малецький, Дмитро Демковський, Роман Цап, Іван Попіль, Іван Федоренко, Іван Качинський, Роман Корець, Іван Луцишин, Василь Борута, Микола Маринович, Леонід Дергач, Юрій Кузьо, Іван Шевців, Віктор Юрків, Ігор Подолець, Володимир Романус, Євген Гаврюшин, Ігор Кокоденяк, Володимир Ковалів, Микола Жданянчин, Руслан Шкимва, Ігор Дашко, Микола Булеца, Василь Стефанко. Вічна пам'ять героям.
покладаються квіти до меморіалу новітнього героїв України, до могил загиблих героїв Самбірщини від громади міста Самбора. Покладаються квіти від Самбірської районної військової адміністрації. Квіти покладаються від військових частин А0807, А3817. Квіти покладаються від Бісковицької сільської ради. За прикладом героїв минулого, сьогодні історію творять тисячі українців, що зупиняють московську орду на сході нашої держави. Лише на повазі до героїв, глибокій історичній пам'яті можна збудувати сильну національну державу. Вшановуємо пам'ять всіх українців, що віддали життя у боротьбі за свободу та незалежність України. Запрошуємо священнослужителів до спільної молитви. Вічна пам'ять кожному й кожній, хто віддав життя за нашу державу. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти, що в гробах життя Святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти істили немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Духами спасіння праведники, від душі рабів Твої спаси, упокій, і прийми її до блаженного життя. Чоловіка любоче, усею Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіка любиш. Рабів Твоїх упокій, нині повсякчас і на віки віків, амінь. Єдина чиста і непорочна я діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ. Помили нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Життя за волю і незалежність України, і щоб простилися їм усякому прорішенню, добровільному і недобровільному. Спочиваю. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Божеє царство небесне, відпущені гріхи у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Дай Господи, Господу помолимо. Цього тілесного ти смерть переміг, силу диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Сам Господи, у покій душі спочили рабів своїх, всіх українців, що поклали життя своє за волю і незалежність України. В місті світлому, в місті квітучому, в місті спокою, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання, усякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою.
Як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти є один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоя істина. Одисе воскресіння і життя, і упокій усопших рабів твоїх, всіх, що віддали своє життя за волю і незалежність України, Христе Боже наш, тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас! Світися, Новий Єрусалиме, слава Богосподня над тобою зійшла, радій нині веселися Сіоне, а ти чиста як красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, що живими є мертвими, володіє істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, святиславних секвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас, представшися рабів своїх, всіх українців, що поклали життя своє за волю і незалежність України, оселя святих оселить, на лонях Авраама, Ісака і Якова упокоїть, до праведних причислить, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. Блаженні Моспіні вічний смаки падай, Господи, невинно б'є небесність пропавшим, загинувших на поля бою в катівнях, що сьогодні поминання усім героям творимо, і сотвори вічну пам'ять, Христос воскрес! Воскрес із мертвих, смертю все подав, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Зі святими у боки Христе душі спочили грабів своїх, всіх українців, що поклали життя своє за волю і незалежність України, в місті світлому, в місті квітучому, там, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання, а життя вічне. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі батьки, дружини, діти, шановні голови районної військової адміністрації міської, військові,
дорогі військові, уклін вам. І ви, звичайно, дорога молоді, дорогі гімназисти, і всі присутні, які знову і знову цей історичний день, одночасовний день, зібралися, щоб вшанувати як новітніх, так і тих героїв, де уже століттями проходять, які виборюють свою і утверджують нашу незалежність. Як би, напевно, вже хотілося, щоб ось ця місцина, цей меморіал уже був в своїй повноті, щоб він не розширювався. А ми би радше збиралися з їхньою подякою на очікуванні, що знову прийдеться сюди прийти за якусь хвилю. А збиралися радше і дякували. Бо, напевно, зараз є багато справи в кожного, у кожній царині, щоб творити нову державу Україну. Напевно, для вас, дороге молоде, як ми завжди кажемо, так багато і відповідально є сьогодні зробити перед світом, бо світ нас пізнав через їхнє життя. Вже ніхто не спутає Рашку і України. І тому тоді величаєтеся, як і ми, не відгороджуємося лицем, напевне, цієї України, нашої України. Якби не було це з гіркотою сьогодні для вас, дорогі, самі найрідніші, ті, які вже з певними роками звикли, і ті, які свіжі приходять, яких недавно тут похоронили, це рана шея третя. Кажу, з плину часу забувається, та ні, ми не маємо права просто це забути. Ми просто не маємо права це забути. Тому дякую вам, дорогі військові ангела-хоронителя, вам, другам, колегам, всім тим, хто сьогодні, бо в тому два дні мені якось так випало бути там, де дійсно є хлопці з війни. Коли, напевне, я, мужчина, вже щось прожив трішки, побачив їх, які вони знищені, як стало страшно. І 30 відправляли на лікування за кордон, одночас на протезування, а другі стоїть на милицях, голова погаратана, каже, їм повезло. Коли він сказав, їм повезло, бо одночас я думав, а як їм повезло, коли вони вже неповноцінні. Не хочу казати це прикре слово, але в іншому розумінні казав. Але все одно, коли вони вели між собою бесіду, треба вертатися назад, думаю, ну як? Вони годі знову залишити милиці. І навіть тоді, коли нема на що опертися, ну штіки на одну ногу, каже, треба вертатися назад. Це таке було відчуття, дорогі мої, це, напевно, лише тільки може розказати той, хто безпосередньо через це пройшов. Але ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб їхня ціна їхнього життя була недаремною. Шана вам, дорогі наші герої, яка вам, дорогі дружини, батьки, діти, вам, дорога молоде, великої сили і мудрості. Мудрості для того, щоб сід і побачив, я ще раз кажу, ці всі добрі справи, які ми хочемо творити у цьому Божому світі. Слава Україні! До слова запрошується Самбірський міський голова Юрій Гамар. Христос воскрес! Всечесні отці, шановні рідні героїв, військовослужбовці, дорогі діти, вчителі, представники влади і громадськості. Століття за століттям продовжується боротьба українського народу за власну державу, за власну культуру, за власну мову, за власну церкву, за власну незалежність. Невимовний біль зараз і сум в серцях рідних, які втратили своїх синів, дочок. Надзвичайна тривога за тих, хто зараз на передовій війни з російськими окупантами. Але в нас немає ні тіні сумніву про те, що наша боротьба праведна і ми обов'язково переможемо. Переможемо заради пам'яті тих, хто
хто вже віддав своє життя, переможемо заради тих дітей і того майбутнього нашої держави. В чому наша сила? Вірі в Бога і в єдності українського народу, незламності духу української нації. Віримо в перемогу, єднаємося в боротьбі за нашу незалежність. Слава Україні! До слова запрошується голова Самбірської районної військової адміністрації Іван Ільчишин. Сучасні отчі, шановні краяни, сьогодні особливий день, і ми в своїх молитвах згадуємо всіх героїв України, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Як було попередньо зазначено, ще з часів Київської Руси, чию історію пробують присвоїти собі, потім гетьманської доби, потім січових стрільців, воїнів УНУПА. І особлива шана і подяка – це нашим сучасним новітнім героям, які віддали своє життя за перемогу і волю нашого українського народу і тим, які зараз бережуть нашу Україну від рашистської навали. Герої не вмирають. Слава Україні! Слово має дружина загиблого героя Ігоря Подольця, Олеся Подолець. Христос воскрес! Ви вже знаєте, що я дружина загиблого героя Ігоря. Мій чоловік був воїном не за професією тільки, але й по житті. Завжди. Завжди захищав слабких, завжди був відданий, сміливий. Неодноразово чула від сестер, яким він був, як він їх завжди захищав в дитинстві. Так і тепер він став нашим захисником, захисником цілого українського народу. Невимовний біль втрати відчувають наші батьки. Не передати словами, як нам важко, але, мам, тато, я вам не можу замінити Ігора, але ми маємо жити в пам'ять про нього. Наш Дмитрик, це його копія, це продовження нашого Ігора, нам треба жити заради втілення мрій, які були у Ігора. Невимовний біль. Ми вимовні. Шановну громаду, я закликаю нас не складати руки, пам'ятати наших героїв, завжди бути, завжди пам'ятати і приходити сюди, віддавати їм шану. Бо через таких людей, як Ігор, як усі наші загиблі, ми маємо змогу зараз стояти тут, жити далі, втілювати мрії наших рідних і близьких. Мій чоловік, так трошки розкажу, познайомилися ми з ним в 13-му році. В кінці 13-го року почалася революція, Ігор був учасником, активним учасником Революції Гідності. В квітні місяці 14-го року він поїхав в Десну навчатися військової справи і звідти поїхав у лавах добровольчого корпусу «Правий сектор» на передову. Мало хто знав, що він там. Батьки не знали дуже довго. Фактично, у ті періоди часу, що Ігор приїжджав влітку, ми почали з ним зустрічатися. Потім восени ми розписалися. Ігор поїхав. Поїхав надовго, не було його. Пам'ятаю розмову з своїм батьком. Прийшла додому, кажу, тато, знаєш, так важко, немає його. Тато так дивиться, каже, ну що тобі сказати? Ти знала, за кого ти виходиш заміж? Він воїн. Він по-інакшому не може.
Мабуть, тоді я і зрозуміла, яка на мене чекає, яке випробування життєве. Тоді Ігор вернувся в 15-му році. В 16-му році в нас народився син. Ой, Дмитро – це був всесвіт для Ігора. Чесно. Люба прихоть, любе бажання, все виконувалося. Там ну, не було такого, щоб сказав Дмитро, а Ігор не зробив. В 16-му році, літку, Ігор вступає в лави Збройних сил України. У 3-й окремий полк імені Святослава Хороброго у місті Кропивницький. Тодішнім керівником 3-го полка був Олександр Трепак. Це бойовий генерал, який брав безпосередню участь у боях за Донецький аеропорт. Ігор в полку мав дуже велике значення. З ним завжди всі рахувалися. Своїми досягненнями, своєю впертістю він добився того, що в 19-му році поїхав з своєю групою на навчання в Німеччину з військами, з арміями Америки, Німеччини і Великої Британії. Це випало на кінець серпня і був День Незалежності. Пам'ятаю по розмовах хлопців, від Ігора того не знала, знала від хлопців, що на День Незалежності Ігор ще з одним своїм бойовим побратимом пробралися на базу американців і змогли там непоміченими повішати український прапор. Прапор замітили тільки з самого ранку. Були здивовані, наскільки були ці хлопці підготовані і наскільки вони були відважні, що вони туди поїхали. У 19-му році Ігор поїхав в Штати, де дуже багато друзів здобув нових. Американці неодноразово після смерті Ігора відкликалися і писали дуже зворушливі коментарі. І от недавно один з хлопців написав, що Ігора останнім смс було до того, що вони бомблять наші міста. Ми відстоїмо нашу соборність, нашу державність, ми захистимо наші сім'ї і нашу країну. Тож я закликаю нас не складати руки і боротися до кінця. Слава Україні! Слово має мати загиблого героя Володимира Юричка, Лілія Юричко. Христос воскрес! Всевишнього ніхто не бачив, тому що Він і совість. Кожна людина живе за совістю, такий Бог її душі. Ми не словами добрими, а ми гідними справами продовжуємо, возвеличуємо свою душу. Тут лежать саме рідні для нас люди. Для більшості з нас це є сини, батьки, чоловіки, дідусі, брати. Вони для нас є символом нескоренності українського генетичного коду. У 2015 році на велике свято християнське Покрови Пресвятої Богородиці був заснований цей меморіал. Травень, героїчний наш травень, 23 числа кожен рік ми тут, на тому святому, сакральному для нас місці. Вже декілька поспіль років ми продовжуємо хорошу традицію, патріотичний марш, патріотичний такий наш спільний з сім'ями загиблих здобуток. Це покладання квітів, це молитва, це лампадки на кожну могилу героя міста Самбора і також Самбірського району. 24 лютого 2020 року вірвалися в нас нової сторінкою історії, повномасштабним вторгненням в нашу рідну Україну. Самі хоробріші сини і доньки нашої України стали на захист. Завдяки їм ми зможемо проводити заходи, ми можемо виховувати наступне покоління.
І кожна наступна втрата – це має бути особисте горе для кожної родини. Шановні батьки герої, я розумію, як вам важко. Я знаю, ми перейшли. На жаль, час не змиває ту рану. Ми навчилися просто з нею жити. Ви гордіться, що в ваших сім'ях зростали сини мужніми, створювали сім'ї, виховували дітей, що ваших, іменно в ваших сім'ях зростали герої. Сьогоднішній день, і не тільки сьогоднішній, ми молимося за кожного з них, які тримають на нами то мирне небо. Шановні військові, військові ті, що на сході, особливо на півдні і на сході, де точаться бої. Шановні військові ті, що зараз сьогодні з нами. Завдяки вам, вашим мужнім рукам, вашим твердим рукам під нами українська земля. Слава Україні! Сьогодні у нас живе багато болю, а ще більше великої любові. Любов живе під лікарськими халатами, вогнестійким костюмом, волонтерською жилеткою, під кителем, фартухом, плетоноскою та під зеленою флісовою кофтою. України не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові, що йде крізь нас усіх. Україна у вогні, нині це тяжка і болюча реальність. Кожен по-своєму будує своє теперішнє майбутнє. Хтось спостерігає, співчуває, допомагає, хтось творить, але всі борються за свою країну та свободу. За порукою існування держави вільного життя кожного з нас є незламність наших Збройних сил України. Їх боротьба – наша незалежність на своїй Богом даній землі. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли в переплетені рік, хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну нині присно й повік. Україна. Слава Україні!
Сумко, Рня праворуч, роком, руш!